коли чи будеш жить в Україні чи ні, чи хто згадає, чи забуде в снігу на чужині, однаковісінько мені. Неволі виріс ми з чужими, неоплаканий своїми, неволі плачучи. І все з собою заберу, малого сліду не полишу, нашій славній Україні, нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові, молись, молися сину за Україну, його замучені колись. Однаково, чи буде син молитися чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Тихесенько вітер віє, степела мріють, меші роми над ставами верби зеленіють. Задири сні похилились, та полі поволі стоять собі мосторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна полита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічає. Немає дому почину і краю немає. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіренька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло її. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затихли. Думи, мої думи, лихо мені з вами, наші стали на папелі сумними рядками. Чому вас вітер не розвіє, вступує хвилину? Чому вас лихо не приспало, як свою дитину? За карі оченята, за чорні брови, серце рвалося, сміялось, випривало мову, виливало, як уміло, за темні ночі, на вишневий сад зелений, за ласки дівочі. Тарас Шевченко, думка. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавши, на кого покину? Батька, неньку старенькою, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.